розчесали бороду. У Дніпрі до свята Маковія провели стародавній український обряд – Спасова борода. Відвідувачі вшановували врожай, умивали руки водою та віщували на майбутній рік. А ще пригощались традиційними українськими смаколиками. Унікальним автентичним святом поцікавилась і знімальна група «Відкритого». Ось такі хороводи ведуть навколо цього зеленого опудала. Це обрядовий сніп, або як його ще звикли називати, спасова борода. З давніх давен її виготовляли в період жнив. Саме через бороду українці передавали свою вдячність за зібраний врожай та просили такого ж або краще на наступний рік. Бажаю тобі, борода, щоб у наступному році ти була ще багатша, ще красивіша, щоб всі ми жили у мирі, щоб було багатство у всіх людей, усі були щасливі, заможні. І ти, борода наша, нас радувала своїм багатством. Дякую тобі. Традиція плести спасову бороду на жнива – стародавня. Однак з роками обряд забували, поки він зовсім не згас. У Дніпрі жнивальське дійство вирішили відтворити, цим самим нагадати людям про унікальні та колоритні українські традиції. Після служби в церкві скручували таку бороду із очерету, прикрашали її збіжжям, городиною, садовиною і співали пісень. Запальних танців не було, бо зараз піст. А ще, що вабило молодь, це віщували вони на бороді. Не змогли оминути віщунство і дніпряни. Відтак, за давньою традицією, слід вклонитися бороді, повернутися до неї спиною і навпомацки відірвати те, що першим потрапить до рук. Саме цей предмет і напророчить майбутнє. Отак, полинець, а той рукою, що піймали? А то і за... Хто ж свім не щастився у вашій хаті кидець? Ага, дякую. У мене в руках дари бороди, яка нам на Спас подарувала оцю сливку, подарувала мені оцю морквинку. У народі кажуть, що оці дари на здоров'я і на багатство. Окрім традицій та віщунства, на спасову бороду було прийнято влаштовувати частування. Однак страви виключно пісні. Не оминули цього смачного компоненту заходу і дніпряни. Насолодилися традиційними смаколиками. Обрядова їжа. На свято – це шулики. Готуються шулики із підгулявшого меду. Ну, як це? Трішки в мед молодий. Добавляли борошна. І він починав підігравати. І от з такого меду, тут мед, мукичка, і готували от такі коржики. Їх перемащували медом і смакували. Подібні заходи у Дніпрі проводять не вперше. Таким чином відроджують у пам'яті мешканців давно забуті, однак важливі та колоритні українські традиції. Це той багатющий світ невичерпної народної культури, яка була втрачена в 1930-ті роки. Наслідок Голодомору, колективізації сталінської перебудови українського села, фактично війни проти українського селянства. І тому таким чином ми показуємо в місті оцю всю палітру народної культури, яка була, я ж кажу, втрачена, зазнала дуже-дуже серйозних змін. Ну і ці зміни ми зараз бачимо. Організатори кажуть, таке обрядове дійство неодноразове. Наступного року планують провести більш масштабний захід та ще більше наблизитися до автентичних українських традицій, аби про них не забували, пам'ятали та передавали наступним поколінням. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».